А ви знали, що на українських землях досі зберігаються сліди ядерних вибухів? Вони відбувалися прямо під нашими ногами. У селах, шахтах і навіть біля твого дому. Сьогодні на каналі «Факти кличуть» ми розкриємо правду про ядерні вибухи на нашій території. Ті, про які не пишуть у підручниках і не показують по телевізору. Але ми покажемо. Ми відкриємо те, що десятиліттями ховали від нас. Дивись до кінця, щоб дізнатися правду про те, що насправді сталося в Чорнобилі. Приємного перегляду! Уявіть собі тихе село Хрестище на Харківщині. 9 липня 1972 року тут сталося те, що назавжди змінило життя людей. Усе почалося з газового родовища, одного з найбільших в Україні, але сталася катастрофа. Свердловина вибухнула, газ із тиском 400 атмосфер спалахнув, і полум'я здіймалося на десятки метрів. Загасити його не могли цілий рік. І що придумала радянська влада? Ядерний вибух. Так, ти не почувся. Ядерний заряд на 3,8 кілотонни заклали на глибині 2400 метрів, щоб загасити полум'я. Назвали це «факел». Усе тримали в таємниці. Жителів евакуювали. Худобу відігнали, а військові охороняли територію. О 10-й ранку земля здригнулася, і в небо злетів грибоподібний фонтан із газу та породи. Але знаєш, що найстрашніше? Вибух не допоміг. Газ продовжував горіти, а радіація отруїла воду, овочі й худобу. За 30 років 1500 людей у навколишніх селах померли від раку. Уявляєш, ти їси картоплю з городу, а вона опромінена. Як думаєш, чи варто було таке робити? Пиши в коментарях. А що, як ядерний вибух провели в шахті? Дивись далі. Перенесімося в Донецьку область 16 вересня 1979 року. На шахті «Юний комунар» радянські вчені вирішили провести ще один ядерний експеримент під кодовою назвою «Кліваж». Мета була благородною – знизити напругу в гірських породах, щоб зробити видобуток вугілля безпечнішим. На глибині 903 метри заклали заряд на 0,3 кілотонни. Це в 50 разів слабше, ніж у Хіросімі. Але все одно страшно. Вибух створив підземну порожнину радіусом 6 метрів і зону дроблення навколо. Експеримент вважали успішним, але чи так це? Радіоактивні елементи могли потрапити в підземні води, отруюючи все навколо. Дані про це приховали. А в 2018 році шахту затопили, що викликало обурення навіть у Сполучених Штатах Америки. Уяви, ти п'єш воду, а вона заражена радіацією через експерименти 40-річної давнини. Чи варто було ризикувати? Став лайк, якщо вважаєш, що це божевілля. А що сталося в Чорнобилі? Це ще страшніше. Не пропусти. А тепер кульмінація. Чорнобиль, 26 квітня 1986 року. Це не був запланований вибух, але став найбільшою ядерною катастрофою в історії. Аварія на Чорнобильській АЕС потрясла весь світ. Радіоактивна хмара розлетілася на тисячі кілометрів, а десятки тисяч людей покинули свої домівки назавжди. Зона відчуження досі нагадує про ту трагедію. Покинуті села, загиблі ліси, мутації в природі. Ліквідатори, які боролися з наслідками, гинули від опромінення, а наслідки ми відчуваємо й досі. Чорнобиль став уроком. Ядерна енергія може бути не тільки мирною, але й смертельною. Чи знали ви, що після Чорнобиля Україна стала третьою країною у світі за ядерним арсеналом? Але ми відмовилися від нього заради гарантій безпеки. На жаль, зараз їх ніхто не виконує. І наші люди гинуть, захищаючи свою країну від клятого сусіда. Як гадаєш, чи правильно це було? Пиши в коментарях. Що робити, якщо ядерна небезпека повернеться? По-перше, завжди май вдома йодит, таблетки або розчин. Він блокує накопичення радіоактивного йоду в щитоподібній залозі та значно знижує ризик раку. Приймати його слід лише після офіційного оголошення про загрозу. По-друге, підготуй тривожну валізу – документи, гроші, аптечку.
воду – щонайменше 3 літри на людину, їжу – на 3 дні, ліхтарик, павербанк, радіо на батарейках, одяг, респіратор і захисні маски. При евакуації закрий усі вікна, вентиляційні отвори, вимкни системи кондиціонування і, якщо можеш, обклей щілини мокрими рушниками. Уникай пиття місцевої води без попереднього кип'ятіння або фільтрації. По-третє, дотримуйся офіційних інструкцій. Слухай державні джерела інформації, а не чутки. Паніка – твій ворог у критичній ситуації. Яка подія шокувала вас найбільше? Пишіть у коментарях, ми відповідаємо на все. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео. Підписуйтесь на наш YouTube і Telegram канал, щоб не пропустити нові шокуючі факти. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Бережіть себе!